Бережно, рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Триває ефір громадської приймальні. Незмінно у цей час розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Солідарність» пан Олег Костюшко. Пане Олеже, дуже рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, ми сьогодні будемо говорити про досить важливе питання для нашого міста. Одразу хочу їх окреслити. Отже, як я вже зазначила, дійсно пан Олег Костюшко є представником депутатської фракції «Солідарність». Окрім того, він також є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Будь ласка, обов'язково долучайтеся до нашої розмови з вашими запитаннями на цю тему. Переконано, що вони є. 223-09-71 номер телефону прямого ефіру. Однак, окрім того, найбільший акцент я хочу зробити на тому, що пан Олег Костюшко також є представником округу номер 103, це Солом'янський район. Тому, будь ласка, жителі Солом'янського району, обов'язково долучайтеся також до нашої розмови. Ми чекаємо всіх ваших запитань з будь-якої теми, переконано, що будемо готові прокоментувати. Пане Олеже, ми на початку традиційно зазначаємо межі округу і нагадуємо, де знаходиться депутатське приймання, тож прошу. Межі округу – це Караваєві дачі, це частина Солом'янського району, вулиця Стара Чоколівка, так, скажімо так, да, поблизь, там багато вулиць, наприклад, Вінницька і таке інше, і Турецьке містечко, або Кадетський гай, його кажуть, ну, по-різному називаємо, так, Кадетський гай. Ну, тобто, це там, і, звісно ж, найулюбленіше селище Жуляни. Також, воно під вашою опікою. Тобто, він такий округ, в якому два приватних сектори, і, скажімо так, абсолютно два різних за своїм змістом, скажімо, багатоповерхова забудова – стара і нова. Стара – це Чоколівка, а нова – це Кадетський гай. Так, абсолютно. Дуже цікаво працювати з такими людьми, воно так… Дуже, знаєте, різні питання по-різному задають і таке інше. От дійсно, ми сьогодні поговоримо, тому що от досить нещодавно у нас були представники Солом'янського району, і вони цікавилися там от з приводу таких локальних проблем, з приводу каналізації у приватній забудові, якраз от з приводу селища Джуляни. Тому я обов'язково вас запрошу зателефонувати сьогодні. Будь ласка, 223-0971, ще раз нагадаємо, будь ласка, Солом'янський район, Стара Чоколівка, Кадетський гай, Караваєві дачі, ось всі ці частини міста ми сьогодні готові почути. Будь ласка, обов'язково долучайтеся до нашої розмови. І куди до вас можна звертатися? Наша громадська приймальня знаходиться Ернста 4. Вулиця Ернста 4. В Кадетському гаю, коли тільки в'їжджаєш, там зразу видно, ну, велика кількість реклами. В торговому центрі на другому поверсі. Там за склом, от так як у вас у студії велике скло і депутатська приймальня, ми нічого ні від кого не приховуємо. Інколи це буває, скажімо так, не дуже на користь, тому що дуже зацікавлені журналісти щось там бігають, знімають, так, шукають якісь там. Але, ну, принаймні, депутатська приймальня працює у відкритому режимі, у прямому переносному сенсі цього слова. А наскільки часто у вас особистий прийом? Я двічі в місяць буваю на прийомі. Я буваю в Жулянах, оскільки, ну, велика кількість літніх людей, і вони просто фізично не можуть додатися до Кадетського гаю. І буваю другий раз це в Кадетському гаю. Там особисто приймаю, скажімо так, всіх тих, хто із нової і старої багатоповерхової забудови. Так, дякую дуже. Але я правильно розумію, що до вашої приймальні, в принципі, можна щодня звертатися, там завжди… Там завжди є люди, ну, скажімо так, в робочий час. Є люди, да, там з 10-ї години до 16-ї. Точно є, але якщо працюють там якісь є певні завдання, то й до 19-ї, до 20-ї буває. В п'ятницю то досить часто затримуються. Ну, п'ятниця, так. Це дійсно можна зрозуміти. Будь ласка, 223-09-71, ще раз нагадаю, Солом'янський район. Вже є до вас запитання. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день, шановний Олеже Петровичу, вас турбує теплолюбний 51. У нас минулого року в кінці року поставили тепловий лічильник в будинку, але він досі не на балансі. ЖОЗ за це не відповідає. Я зверталася і до Малихіна, зверталася в комісію при КНДА, значить, ЖКХ комісію, зверталася колись до вас. І тепер буде новий опалювальний сезон, а лічильник в нас не на балансі. Коли це дозвонилось на прямий ефір, навіть Бушч, він був на телеканалі «Київ», обіцяв розібратися, все було ще навесні. І чому ми знову будемо платити більше? Ми будемо дуже вдячні вам за сприяння. Низький вам уклін. Дякую за відповідь. Дуже дякуємо вам, дуже сподіваюся, що ви залишили контакти свої обов'язково у наших редакторів. Прошу, Солом'янський район, далі долучайтеся активно до розмови. Прошу. Це питання стосується не тільки Солом'янського району, по суті, це питання на все місто, оскільки, так, ну, скажімо так, за нашої каденції розпочалася це минулої каденції, ця робота по встановленню лічильників. Зараз вона продовжується. Думаю, що в цьому році, ну, максимум
Ми зробимо все можливе і для того, щоб вона закінчилася, ця робота. І, по суті, ми матимемо всі будинки, які будуть мати лічильники обліку теплової енергії в усіх будинках. Такої безпрецедентної акції, що ніколи не було. Тобто Київ, знаєте, так тісно не наступав Київенерго на, скажімо так, певні нерви, так? А це саме, скажімо так, ті нерви, по яких зрозуміло, чітко видно, як і скільки носія отримували мешканці. А по суті заданого питання хотів би сказати, що дійсно є проблема, що лічильники, які встановлюються, вони не всі взяті на комерційний облік. Так. Їх фізично не встигають, ну, з тих чи інших причин брати на комерційний облік, оскільки це певна процедура. Але є протокольне доручення комісії і є повне розуміння того, що якщо до початку опалювального сезону лічильник був встановлений заздалегідь і він не взятий на комерційний облік, все одно його покази будуть враховуватись при нарахуванні плати за опалення. Так, так. Навіть якщо він не взятий на комерційний облік. Така є домовленість між комісією і Київенерго. Якщо це буде не так, то, будь ласка, звертайтесь до комісії. Я думаю, що ми це питання вирішимо. Тому що там взятий він на баланс, взятий на облік. Це такі, так, знаєте, такі бюрократичні і технічні питання, які мають не хвилювати простих мешканців, взагалі, які да, навіть вони не мають цим опікуватись. Вони мають справедливо заплатити за ту енергію, яку вони отримали. А якщо я правильно розумію, що у тому чи іншому випадку можна буде звернутися там за тим же перерахунком або переглядом? Ну, велика кількість перерахунків, в принципі, зараз відбувається. І в минулому опалювальному сезоні, я думаю, тут в цьому буде ще більше. Але це така процедура, якої ми не уникнемо, поки люди почнуть платити і почнуть сплачувати справедливо. Знаєте, от лічильник – це не завжди добре, я вам хотів би сказати. Тому що, наприклад, в мене на окрузі є там Глінки-1, Глінки-3. Невеличкі будинки, всього 2 поверхи, 12 квартир. І в них площа місць загального користування майже така сама, як і площа місць їхніх квартир. Квартир, тобто великі парадні, великі стелі і таке інше. І зараз, коли їм лічильником подадуть теплоносії на будинок, вони сплачуватимуть не тільки за свою квартиру, а ще й за місця загального користування. Так, повністю за всю цю площу. І таких випадків дуже-дуже багато по місту. Фактично, це ці люди, саме ці люди споживають цей теплоносій в будинку. І думаю, що це буде проблема ще та, тому що поки люди звикнуть, що навіть у парадному треба закривати двері, навіть у парадному треба закривати вікна. Тобто сплачуємо за все? Сплачуємо все. Що якщо десь там, на, скажімо так, на горище відкриті люки і все тепло йде на горище і багато іншого, тобто все це буде стосуватися. Кожна невеличка, як то кажуть, кроватка відкрита від вашого сусіда, вона абсолютно впливає на ваше платіжне доручення, яке ви отримуєте в кінці опалювального сезону або в кінці місяця. Тому хотів би, щоб люди були уважні і обережні. Особливо там, на таких територіях, як Кадетський Гай, спостерігається, коли в парадному зверху донизу абсолютно відкриті всі двері. І стоїть великий такий регістр, батарея, так, по факту, опалює. І опалює фактично повітря. І така, знаєте, 60 градусів мінімум. І за все це люди сплачують. І мені хотілося б звернути увагу на те, що зараз це вже все не буде безкоштовно. За все це мають заплатити кияни і саме ті люди, які живуть в цьому будинку. Тому будьте уважні, будьте обережні, тому що, принаймні, за все це потрібно буде платити. Так, дуже дякую вам. Прошу, ще раз хочу нагадати, 223-0981 номер телефону. Ми говоримо сьогодні про Солом'янський район, також про питання комісії про проблеми комісії з питань житлово-комунального господарства. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої розмови. Пане Олеже, я так розумію, що до вас найчастіше з ось такими саме запитаннями звертаються, якщо приходять на прийом. Чи якісь іще є проблеми, які наразі найбільше турбують? Саме найбільше запитання, з якими звертаються, оскільки, майже найбільший приватний сектор саме в мене, це жуляний каравай віддачі, це розподіл земельних ділянок. Або, скажімо так, знаєте, от я кажу, що саме найбільшу шкоду, що можуть зробити, скажімо, батьки дітям, це померти, не написавши заповіт. От коли так відбувається, то, на превеликий жаль, скажімо так, люди починають там брат з братом, з сестрою,
ще всі ті, що мешкали в цьому помешканні, вони починають один з одним судитися, перекривати двері, перекривати подвір'я, заводити собак там. Суперечки, ось суперечки котів і багато-багато, ну, скажімо так, творити такі дріб'язки, а буває і дуже великі, ну, скажімо так, прикрощі один одному створюють. І причому, знаєте, наражає, що це абсолютно рідні люди. Ну, рідні люди, брати чи сестри, які потім згодом, скажімо так, віками не розмовляють, не вони, не їхні діти, і все це відбувається там за одну якусь чи дві сотки. І вони йдуть з цими проблемами до депутата? Йдуть вони і до депутата, вони йдуть скрізь. І депутата намагають, скажімо так, переманити на той чи інший бік, щоб він подав позов, скажімо так, посприяв якимось чином, так, розв'язав цей конфлікт. Хоча, по суті, його розв'язати, якщо вже рідний брат і сестра не домовились, то розв'язати навіть в судовому порядку – це дуже складна процедура, дуже складна. Так, щоб всім сподобалось і дітям, і онукам потім. І от я хотів би наголосити, знаєте, ну це, можливо, прикро, але всі люди, які мають земельні ділянки, ну, скажімо так, влаштуйте за власного життя всі ці питання, щоб потім діти не ходили і один одного не проклинали, і не було таких от справ. Тому що зараз суди, по факту, кожна друга земельна справа саме ось така. Тому що батьки заздалегідь не подумали, не розділили і не провели ту межу, де це буде там синові, це буде дочці і багато іншого. В усіх цивілізованих країнах це абсолютно нормальна практика, коли розподіляють батьки за життя, і вони там не лаються, там продають, міняють потім, ну, так. По-різному відбувається, але це, ну, знімає напругу, і найголовніше, це знімає напругу між родичами. Ну, зрозумієте, що люди живуть в одному дворі і не ходять один до одного в гості, не вітаються, взагалі не вітаються. Ну, це, і такі випадки, вони на кожному прийомі депутатському 3-4 таких людини приходять. Це дуже цікаво, насправді, тому що плакати хочеться. Це прикро, так, але цікаво, що от саме ось така проблема, от у вас як у депутата, вона є такою однією з найбільших, тому що, ну, я розумію, тому що приватний сектор, і це дійсно там досить... Люди похилого віку, велика кількість людей похилого віку, які отримали ці земельні ділянки, ще радянська влада роздала, зараз їм вже там по 80-90 років. Я, до речі, дуже люблю ходити до них в гості, вітатися. Мені дуже подобається, знаєте, енергетика цих людей, котрим по 90 років. Я завжди в них запитую, що ж вони таке їдять, чим вони дишуть, і який спосіб життя вони ведуть, що вони доживають до таких років. І, знаєте, один цікавий для себе, ну, зробив висновок, що вони харчуються в тих самих магазинах, вони харчують ті самі продукти і дишуть тим самим повітрям. Єдине, що відміняє людей, які довго живуть, це... те, що вони в свою, ну, скажімо так, молодість доглянули своїх батьків. І от коли заходиш і бачиш, що люди доглянуті, вони там, хтось ходить, хтось не ходить, але вони доглянуті. Ти розумієш, що ті люди, які їх доглядають, так само будуть жити довго. Тому там Господь дав одну із 10 заповідей, що поважай батька свого і матір свою, породляться дні твої на землі. Ну, тут, знаєте, це явно видно на депутатському окрузі під час депутатської роботи. Тому що ніякої жодної іншої відмінності, там вони в ті самі лікарні ходять, таку саму пенсію отримують, такі само в них проблеми там із електрикою, із котлами і багато інших. Єдина відмінність, яку я для себе виніс, це те, що вони дуже поважно ставились до своїх батьків і когось доглянули за своє життя, і тому вони доживають до 90 і навіть є далі років. Я вам дуже дякую за такий коментар, дякую за таку відповідь. У нас є запитання до вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день, можна говорити? Так, чуємо вас, добрий день. Петро, я бачу вас, дуже вдячний вам, ведуча, за те, що ви з'єднуєте. І вас, я так чувствую, розбирається в цей комунальний хазяйство, це дай Боже. Але я ще хотів, може, таку рекомендацію, чи як то... Я от «Київенерго», коли треба було поміняти щотчики, вони дійсно прийшли своїми щотчиками, зняли, поставили, і це зайняло невелико, а старі забрали. Я ще хотів би по гарячій холодній води предложити, тому що первоначально, коли таки хотіли оце реєструватися і так далі, тому подібно, я вже питав, чи можна би приїхати на квартиру. От у мене стоять два щотчика, холодна і гаряча вода. Де то паспорт, ну, ви знаєте, 2-3 роки. Там є згідно йому всі дані записані. Я думаю, що так, якби люди,
сантехніки прийшли, подивилися на ці счетчики і сказали, що оцей счетчик і цей дуже гарно працює, а якщо, то оцей гарячий треба поміняти. І дають счетчики за таку-то ціну, я згодний заплатити, щоб його не їздити. Я хворію, щоб не їздити по цих конторах і так далі і тому подобне. Будь ласка, якщо б ви це зробили, я думаю, що дуже багато людей було б вдячні. Дякуємо і вам дуже за те, що зателефонували. Прошу, пане Олеже, з приводу лічильників на воду взагалі. Потрібно роз'яснити. Це дуже цікаве і актуальне питання. На сьогоднішній день є такі, ну, вони називаються прилади обліку гарячої і холодної води. Ну, по факту лічильники. Так. Деякі з них відслугували там 5 років. Він по факту не може слугувати більше, ніж 8. І його технічний стан залежить від того, ну, перше, чи, ну, скажімо так, втручалися в його роботу, чи не втручалися, тому що у нас населення відбувається, ну, різні речі, там хтось за допомогою якихось різних пристроїв намагається з ним працювати. Але якщо він спокійно відпрацював 3-4 роки, його повинно населення повіряти кожних 3 роки. І гарячої води, і холодної. Якщо в нього не було втручання і є паспорт, на сьогоднішній день, ну, майже при кожному районі є відповідна служба, яка може приїхати і, не знімаючи його із ваших, ну, скажімо так, домашніх умов, провести його обстеження, видати вам документ про те, що він працює справно. Це потрібно якийсь запит робити? А потрібно дзвонити. При кожному районі є відповідна контора, яка, скажімо так, надає таку послугу, саме тому що вони, ну, скажімо, це ж зв'язано з метрологією. Тому будь-хто не може це робити. Має бути певна сертифікована контора, спеціалісти, які відбуваються, ну, скажімо, проходять стажування і можуть робити цю роботу. Але по місцю вдома це можна зробити. Це факт. Єдине, що мають бути документи, і не має бути втручання саме в цей, ну, лічильник там протягом його самостійного. І також хотів би зазначити, що під час проведення ремонтних робіт в квартирах, щоб люди не закривали його якимось там, ну, скажімо так, приладами сантехніки, щоб до нього можна було, ну, дістатися спокійно. Тому що зараз у нас, знаєте, дизайнери якось цього починають там кахель, шпалерами зачиняти і багато-багато чого іншого. Тому хотів би наголосити на тому, що під час будь-яких ремонтних робіт прилади обліку мають бути в зручних місцях, так, щоб їх можна було обслуговувати. Це, ну, необхідна умова, абсолютно необхідна умова. Так, дуже дякую вам. Прошу, будь ласка, Соломінський район, долучайтеся до розмови. Ще раз хочу нагадати номер телефону 223-0971. Сьогодні говоримо про округ номер 103, це Кадетський Гай, Стара Чоколівка, також це Караваєві дачі. Будь ласка, долучайтеся обов'язково до нашої розмови на тему саме Соломінського району. Добрий день, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий день. У меня такой вопрос. Может ли КМГА как-то повлиять на Киевэнерго? Вот наш дом, Малокитаевская 3, уже второй месяц не получает квитанции за горячую воду и электроэнергию. Как быть нам это? Некоторые там, ну, и у кого есть время, ездят и сами забирают, но это же не дело, правильно? Они же обязаны просто-напросто присылать бумажные квитанции. Так, дякуємо. Можна уточнити зараз? Так. Скажіть, будь ласка, у вас будинок якої форми власності? Хто його обслуговує? ЖЕК, але ми завжди отримуємо через, іменно, непосредственно від Київенерго за гарячу воду. Це не ЖБК і не ОСББ, це просто ЖЕК? Так, ЖЕКовський дом. Може їм пропонувати, щоб вони заключили договор з Укрпоштою, і так же, як і от Укртелеком. Почтальон доставляє нам квитанції без всяких проблем, без всяких нервотрепок. Пожалуйста, може як-то ви повлияєте, тому що від них добитися, ну, невозможно нічого. Дякуємо дуже за те, що зателефонували. Не часто відбуваються такі випадки, коли люди там заздалегідь чи особисто не отримують платіжні доручення. Дуже не часто. По факту у нас є ГІОЦ, головний інформаційно-обчислювальний центр, який займається, і вони друкують платіжні доручення, вони їх доставляють. Десь через засоби Укрпошти, десь через засоби, ну, саме ЖЕКу, але, ну, скажімо, збій відбувається не часто. Це треба дивитися саме на цій ділянці, де цей будинок обслуговується.
Малокитаївське 3, ну, я думаю, що записують. Так, це Голосіївський район, ми обов'язково контакти вам потім контакти, передамо. Тому що, ну, дійсно, сьогодні є така, ну, скажімо так, опція, коли люди вчасно до 25 числа сплачують і отримують знижку, і для них важливо отримати своє платіжне доручення, як намога раніше, так, вчасно, так, для того, щоб сплатити. І, ну, проблема має бути, ну, скажімо, впорядкована, тому що це фінансове питання, і я думаю, що... Але, на щастя, це не дуже часто трапляється. Частіше, набагато, це відбувається в будинках ЖБК ОСББ, де створили, і де саме керівництво або ще не зробили новий договір, або ще не розуміють, з ким його укласти, зв'язок. Не налагодили зв'язок і багато іншого. Або намагаються самостійно, ну, скажімо так, розносити платежі по квартирах, і тоді відбуваються прикрощі. А в жеківських, ну, будинках, як правило, цього не відбувається. Але тут є, ну, певна адреса, треба з'ясувати. Пане Олеже, от я тут у вас хочу зазначити, у вас дійсно, навіть якщо взяти Кадетський гай, там досить багато різноманітних новобудов. У вас створюється ОСББ на окрузі? Ну, скажімо так, тотальної ОСББ-зації немає. Чому? Люди дуже, скажімо так, ну, уважно і обережно ставляться до створення ОСББ. Ось, наприклад, в мене є Петрофлотський 61, 62 будиночок, де 64 квартири, п'ятиповерхівка. Вони приходять до мене і кажуть, як ви порадите нам створювати ОСББ чи не створювати? Яка, кажу, ну, мета? Для чого? Ну, ми, може, думаємо, що ми будемо менше сплачувати, ще там щось. Кажу, давайте порахуємо. Ну, 64 квартири, скільки ви сплачуєте за прибудинкову територію, за утримання, за двері, за і багато чого іншого, тобто там за освітлення місць загального користування, за вивіз сміття і таке інше. Ну, це все входить в квартирну плату. Так. Воно називається за утримання прибудинкової території. 12 тисяч гривень на 64 квартири. Тобто, якщо ці люди створять ОСББ, ну, да, певним чином через місяць, там, через рік, можливо, вони там на якусь, ну, скажімо так, бюджетну депутатську допомогу зможуть розраховувати. Саме в цьому будинку ми, наприклад, встановили вікна в парадному. Але ж при створенні ОСББ цей будинок залишиться сам на сам із своїм бюджетом в 12 тисяч гривень, за який потрібно буде утримувати, ну, скажімо так, велику кількість тисяч квадратних метрів. Ну, тобто не одну квартиру і не дві. І тут, знаєте, складається питання. Якщо сьогодні, ну, скажімо так, ЖЕК за рахунок різних бюджетних програм, чи ми то дах відремонтуємо, сьогодні, якщо такі люди залишаться сам на сам, де вони візьмуть там 1,5 мільйона гривень для того, щоб відремонтувати дах в своєму будинку? А, ну, якщо подивитися на Чоколівку, там кожний п'ятий, сьомий будинок потребує тих чи інших втручань. Так. Кожний двадцятий потребує нової покрівлі. І це не десятки, це мільйони гривень. Не десятки тисяч гривень, це мільйони гривень, які потрібні. Тому я дуже обережно відношуся до того, аби радити чи не радити людям створювати ОСББ. Але все-таки у новобудовах там трішки інша історія, тому що просто старілий житловий фонд, ми часто говоримо, що тут досить так, ну, ще потрібно думати і зважувати всі за і проти. Новобудови, вони якраз, вони там хотів, багато квартир. Хотів би порадити ось наступне. Дивіться, на сьогоднішній день все залежить від того, чи ми маємо людину, яка хоче бути керівником ОСББ, чи не маємо. Перше. Друге, залежить від її особистої порядності. Тому що сьогодні ми маємо 11 400, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, багатоповерхових будинків, із них там, ну, десь 30 чи 40 відсотків, ні, 30 відсотків ОСББ, чи ЖБК, ну, тобто. І де нам ще знайти, ну, 8 чи 9 тисяч кваліфікованих, відповідальних і порядних, найголовніше, порядних управителів. Це має бути кваліфікована людина, яка має, перше, організаторські здібності, якій довіряють люди, яка хоч, ну, на побутовому рівні розбирається, що таке відрізняє холодну воду від гарячої, знає, де рамка воду, холодної води в їхній будинок, де гарячої, і багато-багато чого іншого. Хотів би наголосити ось на наступному, що
Знаєте, проблем, які мають будинки, скажімо так, комунальної власності на сьогоднішній день, їх в комунальних будинках набагато більше. Але вони такі, знаєте, дріб'язкі. Так. Ну, тобто щось там, фіртка десь не працює, десь двері потрібно встановити, десь розриття чи ще щось. А от саме глибина зловживань, глибина, скажімо так, таких серйозних крадіжок, саме з будинками, де люди втрачають мільйони гривень, це саме відбувається в ЖБК ОСББ. Угу. І в нас, дивіться, там не врегульована дуже велика кількість питань. Ну, ось там такі приклади прості. Так. Ну, так почали, наприклад, люди скинулись грошима і почали втеплювати фасади. І замість там сотні пінопласту, хтось провів там якийсь там невеличкий тендер сам собі і встановили 30. Самостійно? Ну, керівник ОСББ. Угу. Потім він чи поїхав, чи його не можуть знайти. І ось відбувається, кошти витрачені. Ніхто не може втрутитись в роботу цього ОСББ, крім як того, що вони самі зберуться і будуть там шукати, скажімо, спонукати керівника і таке інше. Велика кількість прикладів, де люди збирають там гроші на ліфти, на якісь такі серйозні роботи, на ту саму, скажімо так, відновлення дахів, на впорання прибудинкової території, таке інше. Тому моя порада наступна. Якщо ви маєте зацікавлену людину і найголовніше порядну, і яка має фаховий рівень, який довіряє весь будинок, то тоді дійсно потрібно створювати ОСББ. Але треба розуміти, що ми, як місто, як держава, ще дуже молоді. У нас навіть сьогодні законодавчо не врегульовано, як мають розслідуватися ті чи інші злочини, саме в сфері ЖКХ. Угу. У нас сьогодні спеціалістів, які би, скажімо так, на достатньому рівні проводили розслідування, робили, скажімо так, там моніторинг тих чи інших робіт і стверджували, що тут правильно, тут неправильно. Або хтось може сказати, що в цьому будинку потрібно сонячні батареї встановити, і тут буде краще, а тут шви потрібно. Ну, тобто, це дуже такі складні питання, які мають вирішувати фахівці. Я думаю, що згодом, з часом, ми напрацюємо, що ми знайдемо 9 тисяч людей, які будуть, ну, фактично, але це професія. Це зрозуміти, це професія управляти своїм будинком, щоб тобі довіряли, управляти і робити це якісно. Там і потрібно бути фахівцем, наприклад, з оподаткування, тому що одне від того, яку фінансово-господарську схему ти запропонуєш, залежить, скільки будуть люди сплачувати. Так, ну і тим паче, що ж потрібно дійсно йому і заробітну платню цій людині виділяти, тому це також інше питання. Так, вона не може працювати безоплатній основі, тоді це буде, ви не можете з нею нічого вимагати. Так, у нас є запитання до вас. Добрий день, слухаємо, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Віктор Васильович, Київ, 22D, квартира 128. Раді чути, будь ласка. У мене таке запитання. На якій підставі знімається, коротше, приходять квитанції за борг по опаленню. Якщо я прийшла квитанція 300 там, щось гривень, я її оплатив, потім приходить одна, друга, третя квитанція. На заяву відповіді нема. Як це? По якому принципу вважається у нас опалення і взагалі? Друге, на всі звернення до Київради, до Київського міського голови, до районної адміністрації Подільської, ніхто не хоче зробити ремонт. Під'їзд піднятися не можна. Після аварії вся плитка на площадках підстала, ніхто не ремонтує. І окажеться, що кожен год у нас зробився якийсь ремонт. Якого ніколи не було. Дякую дуже, пане Вікторе. Дякую за те, що зателефонували. Дуже вдячні вам за дзвінок, за те, що підняли важливі теми. Зараз ми обов'язково про них поговоримо. Але я хочу наголосити, у нас залишається ще час для того, щоб ми почули жителів Солом'янського району. Будь ласка, є час для того, щоб ми почули ваші місцеві локальні проблеми. Ще раз, округ номер 103. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Пане Олеже, от, до речі, з приводу... Мені не дуже зрозуміло питання, скажімо так, про борги. Про борги. Якби я бачив документи. У вас немає такого на окрузі, що, от, наприклад, там приходили якісь неправильні рахунки чи розрахунки? Буває, скажімо так, на 100 платіжок,
десь 2-3 випадки буває таких, що або некоректно, або неправильно, або неправильні покази, або завищені, або яких незрозумілі причини. Але це треба розбирати кожен окремий випадок. Індивідуально, так? Індивідуально. Треба бачити, що ж там написано, за який саме борг і таке інше. Тому я не можу сказати. Можливо, в людини був попередній борг, попередніх періодів, потім вона сплачувала рівно протягом там 3-4 років, а той ще залишився. Під якийсь час, скажімо так, була зроблена звірка і виявилось, що за попередні періоди був борг. Або, можливо, скажімо так, держава повинна була компенсувати субсидію, а вона цього не зробила і, ну, скажімо так, так, також може бути така ситуація. Складнощі. Тому треба розбиратися. Я би порадив і стосовно ремонту, і стосовно боргів звертатися до депутатів-мажоритарників. До речі, на Подолі працюють, ну, дуже така потужна, серйозна команда мажоритарників. Я думаю, що, ну, їм буде і зрозуміло, простіше. І простіше, і вчасно. І на сьогоднішній день це вже поставлено на певний потік, скажімо так, тому що, ну, звірок буде дуже-дуже велика кількість. Я думаю, що під цей опалювальний сезон ми багато чому навчимося. Так. А от з приводу ремонтів саме у Солом'янському районі, також от ми нещодавно говорили з представником Солом'янського району, який розповідав про те, що, ну, грубо кажучи, у Солом'янському районі, можна сказати, один з найбільших кількостей взагалі ремонтів ось таких локальних і міжквартальних проїздів, і ремонтів взагалі будівель. У вас на окрузі яким чином ця робота проводиться наразі саме? Ну, дивіться, все ж залежить від того, який саме це округ, і від активності самого депутата, як він працює з виборцями, як, скажімо так, в статусі кого, я, напевно, думаю, що до вас приходив, напевно, Шкуро Максим Юрійович. Так, саме він. Він є, окрім того, що депутат, ще й голова адміністрації, тому, знаєте, скажімо так, йому трошки простіше включати ті чи інші об'єкти, скажімо так, до робіт. Але нам зараз немає на що скаржитися. І все це пов'язано з тим, що, скажімо так, бюджетні показники в цьому році, вони набагато кращі, ніж в минулому, і фізично, фактично, грошей їх набагато більше. Ну, от у відсотковому співвідношенні, от на вашому окрузі, от із загальної кількості житлового фонду, скільки можете сказати, що от за цей рік, за 2016, вдалося дійсно відремонтувати? Ну, давайте там, так 10-20 скажемо. 10-20%. Роботи ще тривають. Так, і ще є кілька і вони будуть тривати місяців. До нового року. І, ну, на великий жаль, це пов'язано там з бюджетним процесом. Потім знайшли, ну, десь, от як 62 великих будинки. І, якщо казати, десь в 20 ми ведемо ті чи інші ремонтні роботи. Або електрощитову прибираємо, або там під'їзди ремонтуємо, або, ну, зараз цим складніше, ремонтуємо вікна, замінюємо таке інше, внутрішні будинкові мережі, там холодне водопостачання, каналізаційні, таке інше. Тобто роботи тривають десь от 20. 20, ну, тобто це приблизно третина, можна навіть сказати. Третина. По факту це третина. Це досить велика кількість. Але, знаєте, тут треба зрозуміти, що будинки бувають великі. І навіть якщо ти там ведеш роботи в одному парадному, а будинок там на 300-400 або навіть більше квартир, то люди, вони не знають, що в їхньому будинку там зверху донизу, там Кадетський гай, чи там на Ернста Полюя десь ведуться роботи. І коли там кажуть, що ми там витратили в цьому році на ваш будинок там 150 чи 200 тисяч гривень. Вони кажуть, де вони, а так? Біля їхньої саме квартири, саме біля їхнього під'їзду нічого не зроблено, і вони вважають, що це проблема. Хоча зроби 5 кроків ліворуч, поспілкуйся з сусідами, буде видно, ну, там, піднімись на горище, як воно було, як воно стало, і буде зрозуміло. Але сьогодні сигнал про зроблену роботу, він, знаєте, такий, він дуже погано проходить, він нівелюється. Коли щось погано, то люди це чують, зразу там розносять своєю, ну, поштою, там говорять про це, обговорюють інше. Коли щось зроблено, скажімо так, добре, якісно, про це, ну, це як так, як має бути. Насправді воно так і має бути. Насправді, щоб, ну, скажімо так, не хвалитися про те, яка працьовита київська міська влада, да, на сьогодні вона працює так, як працює, за тих бюджетних умов, які ми маємо.
вони покращуються, і, звісно ж, покращується і кількість, і якість ремонтних робіт. А як ви особисто обираєте, який саме будинок от вже зараз слід відремонтувати? Тому що кожного депутата свій спосіб підходу до цього. Хтось обирає за кількістю людей, які звернулися, а хтось там за іншими факторами. Насамперед, все залежить від того, скажімо так, є звернення на гарячу лінію. І кількість людей, які фактично, скажімо так, потерпають від тієї чи іншої проблеми. Раз. Друге, наскільки ця проблема кричуща, тому що комусь, скажімо так, десь капає там стеля, а комусь тече фізично, фактично, і там 5 квартир донизу. І тому помічники, звісно ж, відпрацьовують, скажімо так, із начальником ЖЕКу ці питання. І я, помічник, начальник ЖЕКу і голова адміністрації частково приймаємо рішення про черговість будинків і як їх потрібно робити, кому і таке інше. Тому це відбувається, так, знаєте, дуже суб'єктивно, насправді. Суб'єктивно все-таки, так? Абсолютно суб'єктивно, тому що якогось єдиного принципу напрацьованого навіть в депутата, я себе вважаю депутата з певним досвідом, в мене немає. І, скажімо так, змінюються часи, змінюються проблеми. Тому що якщо раніше там були там 5-10 років, взагалі не говорили про лічильники або лічильнізацію, або там повірку лічильників, таких питань в принципі не було. Були тільки там заасфальтуйте територію, дах і таке інше. То так, зараз спектр питань розширюється набагато. Розширюється і вони змінюються. Зараз енергозабезпечуючі заходи, вони на першому місці, тому що люди хочуть платити менше. Так, дякую дуже. Прошу, у нас ще є час для того, щоб почули жителів Солом'янського району. Саме, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. 223-081, номер телефону прямого ефіру. Пане Олеже, насамперед, у нас залишається, насправді, не так багато часу. Я з вами хочу поговорити про такі глобальні проблеми нашого міста, тому що локальні, зрозуміло, треба вирішувати, але і глобальні також є. З приводу сміттєзвалищ у нашому місті. З кожним депутатом, який до нас приходить, ми розповідаємо, особливо, якщо це депутат від якогось спального, так умовно кажучи, району, завжди якась проблема, яка пов'язана з тим чи іншим сміттєзвалищем. Яка наразі найбільша взагалі проблема, в якому місті саме зі сміттєзвалищами, яку фактично неможливо вирішити саме от такими юридичними способами? Найголовніше це те, що ми на сьогодні, скажімо так, дуже мало сплачуємо за сміття, за його прибирання і за його вивіз, за його утилізацію. Сьогодні в нас ми 3 євро сплачуємо. 3 євро, наприклад, в найближчій Польщі – це 43 євро. І дійсно в Києві, наприклад, окрім заводу енергії, який ми взагалі, Київ продукує 1 мільйон тонн сміття щороку. Так. Спалюємо ми 250 тисяч тонн на заводі енергія. Причому із третини з них ми тільки отримуємо зараз на підігрів води певну енергію. І це було лише в минулому році зроблено. До цього ми просто гріли повітря. На сьогодні в Києві потрібно побудувати мінімум ще 3-4 таких заводи, які би по 250 тисяч тонн приймали щорічно і які б видавали певну кількість тепла, певну кількість електроенергії. Те, що можна назвати заводом, коштує 50, 60, а то й 250 мільйонів доларів. Це залежить від того, яка ступінь очистки повітряних газів встановлена. Тому що бувають менш якісні, більш якісні, таке інше. І сьогодні інвестори, скажімо так, які би хотіли і мали би вкладати ці кошти, і вони є в достатній кількості, скажімо так, хочуть розуміти, що тариф на вивіз сміття буде збільшуватись і буде якась окупність цих проєктів. Тобто вони хочуть робити це як бізнес? Вже одразу? Це все в усьому світі це робиться як бізнес. І він має бути хоча б принаймні самоокупний. Так? Є критерії, коли заводи будують там приватні компанії, вони належать територіальним громадам. І їми там на тендерних умовах управляють так само, там, скажімо, приватні компанії. Це такий досвід по світу, він існує. Сьогодні будь-якому приватному інвестору,
буде складно за такий серйозний кошт побудувати. Це тільки радянська влада могла в 84-му році самостійно якимось чином це зробити. Да. Але тоді фільтри не встановлювали, тому що ми тоді, якщо пам'ятаєте, продукти харчування в бумагу запаковували, тоді не було такої кількості поліетилену, і тому це не було так шкідливо, як це сьогодні є з тими діоксинами і таке інше. Були інші проєктні завдання. Тобто, правильно розумієш, що поки що міська влада не може пропонувати ці питання інвесторам, тому що немає достатньо фінансування? У нас всі сьогодні, скажімо так, велика кількість популістів, які кажуть, що сміття – то золото, які кажуть, що там знімають ролики, фільми про те, що там десь щось крадуть, малюють якісь графіки і багато такого іншого. Знаєте, відбувається така... такий чорний піар по сміттєвому питанню, і це заважає людям, які, ну, скажімо так, безпосередньо мають на це вплив, але не дуже на тому розуміються, приймати відповідні, зрозумілі, очевидні рішення. І тому, коли той чи інший очільник міста приходить до влади, до нього дуже складно донести саме, скажімо так, першочерговість саме цієї проблеми. І коли воно вже дотрапляє до того, що, як у Львові, тоді вже вся країна, скажімо так, хапається за голову і думає, що ж робити. Сьогодні Львів, до речі, 50 мільйонів гривень витрачає кожного місяця на те, щоб возити сміття по всій Україні. 50 мільйонів гривень – це 2 мільйони доларів. Якщо перевести і порахувати, то за ці гроші можна було б вже там щось більш-менш пристойне побудувати. Так, абсолютно. Але ніхто не бере на себе відповідальність про те, що будувати, як будувати, яким чином будувати і таке інше. Ми, скажімо так, от я вважаю себе фахівцем цьому питанню, і то, займаючись ним 15 років, сьогодні такої остаточної відповіді не маю. Ще й тому, що ситуація змінюється, там морфологія сміття, стандарти і багато іншого змінюється. Питання залишається відкритим. Ми слухаємо вас, у нас залишається кілька хвилин. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. Добрий. У нас таке питання, будь ласка, допоможіть нам. Ми звертались і в ЖЕК, і в комунальне підприємство, і в РТМ, і в Євророконструкцію. У нас в домі є гаряча вода, а в нашому парадному по одному стояку немає вже 3,5 роки гарячої води. Допоможіть нам, будь ласка. Так, дякуємо дуже за те, що зателефонували. Ми обов'язково запишемо вам всі контакти. Ви з такою проблемою стикалися на вашому окрузі? Так, але хотів би одну хвилинку. Так, прошу, прошу. Знаєте, дуже серйозна проблема в чому? В тому, що люди сьогодні по відношенню до своїх сусідів ведуть себе дуже некоректно. А що мається на увазі? Вони там, де мають сушитися рушники, беруть, роблять незаконну врізку і під плитку запускають цю трубу, і потім нам не вистачає, скажімо так, таким чином гріються не дуже законно на там, 3-му, 4-му поверсі, а вже на 6-му ніколи не буває гарячої води в достатній кількості. І тому хотів би сказати, що, як правило, такі причини, вони є технічні, і вони є пов'язані з, скажімо так, з вашими добросовісними чи недобросовісними сусідами. Якщо там ще хоч труба, більш-менш нормального діаметру, то тоді воно нормально працює. А якщо там вузенька труба, то такі люди бувають непорядні. І сьогодні законодавством не врегульовано, хоча це дуже серйозні збитки. Не можна сказати, що це незаконно. Піти навіть обстежити квартиру, як воно там в нього зроблено, це ціла ситуація. Все ж під плиткою, під кафелем і таке інше. Так, але, як правило, це із-за того, що сусід знизу або зверху щось десь накоїв не так. Тут, я думаю, що ваш редактор запише там... Так, обов'язково всі контакти передамо. Але такі питання вирішуються дуже складно. Вони, по суті... Ще, можливо, підкачка в будинку не працює там, як вона потрібно працювати. Пане Олеже, я вам дуже дякую за нашу сьогоднішню розмову. Дякую, дякую, що завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Солідарність», депутат Київської міської ради пан Олег Костюшко. З вами побачимося незмінно завтра о 13:10 у прямому ефірі програми «Громадська приймальня». До зустрічі.